Доброго ранку, 8 година. Ми продовжуємо розповідати про події вівторка, 12 лютого. В студії ведуча Світлана Поробок. 1299 людей захворіли на кір від початку року на Хмельниччині. Такі останні дані станом на 7 лютого дає завідувач відділенням Організації епідеміологічних досліджень Хмельницького обласного лабораторного центру МОЗ України Тетяна Федак. Для порівняння, за увесь минулий рік в області на кір захворіло 1324 людини. За словами Тетяни Федак, серед хворих 699 дорослих та 600 дітей. Цього року від ускладнень від кору помер житель Городоцького району. У січні найбільше випадків кору було зареєстровано у місті Хмельницькому – 232 та Кам'янець-Подільському районі – 124, а найменше – у Нетішині та Віньковецькому районі – по 2. Американські волонтери готові поділитися досвідом в галузі неформальної освіти та молодіжної роботи. Заявки на дворічну співпрацю з американськими волонтерами в рамках програми «Молодіжний розвиток» триватиме до 15 лютого. Керівник проекту Наталія Букова повідомила, отримати досвід американських волонтерів можуть молодіжні центри, молодіжні громадські організації, департаменти чи відділи молоді і спорту, заклади освіти або інклюзивно-ресурсні центри. Волонтери ділитимуться досвідом проведення тренінгів, гуртків, таборів, а також навчатимуть, як реалізовувати молодіжні проекти. Співпраця ж розпочнеться 20 жовтня. Сьогодні вночі, повідомляє старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції Хмельницької області Роман Мартинюк, на автодорозі М-12 Стрий-Знам'янка сталася дорожньо-транспортна пригода, ніхто не травмувався. У водія ознак сп'яніння поліцейські не виявили. У Хмельницькому на службу 102 за ніч надійшло 39 викликів. За словами інспектора прес-служби, більшість з них стосувалися порушення тиші, розпиття алкоголю в громадських місцях та сімейних конфліктів. В обласному центрі патрульні виявили двох нетверезих водіїв. Порушень правил дорожнього руху за ніч зафіксували 58 випадків. За минулу ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Семчишина, народилося 5 дітей – 2 хлопчики та 3 дівчинки. Найбільша вага малюка – 3 кг 700 грамів, найменша – 2 кг 650 грамів. Нову концертну програму «Вам мій пісенний рушничок» представить солістка академічного ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля» Хмельницької обласної філармонії Марина Клишната. За її словами, програму складали з творів подільських авторів і не тільки. Концерт відбудеться 16 лютого о 17 годині. На концерті звучатимуть українські народні пісні, із них будуть жартівливі пісні, ліричні пісні, а також будуть авторські пісні, зокрема, таких відомих авторів подільських, як Микола Дорожка, буде звучати пісня, прем'єра пісні «Ой, тьохкає соловейку», а також будуть пісні на слова українських поетів Тараса Шевченка, Анатолія Лихожвая, Вадима Криченка. Три спортсменки з Хмельниччини посіли призові місця на чемпіонаті України з боксу серед школярок, юніорок, молоді та жінок. Відбулися ці національні змагання в Харкові. Про це повідомив тренер дитячо-юнацької спортивної школи «Буревісник» Богдан Синчук. За його словами, дівчата готувалися до змагань ретельно. Загалом участь у чемпіонаті України з боксу взяли 274 учасниці з різних областей України. Кострицька Ауріка провела 3 бою, всі виграла за явною перевагою, зайняла перше місце. Воєвудка Ліза провела 4 бою і в фіналі програла, зайняла 2 місце, це юніорка. І Іванова Тетяна також провела 3 бою, зайняла третє місце. До змагань такого рівня всі готуються, тому загалом учасниць було 274 учасниці з всіх областей України, і всі дівчата були на належному рівні підготовки. Ефір на каналі «Поділля Центр» продовжить «Твій ранок», а наш випуск завершено. Зустрінемося о 8:30.